28 листопада музей причиняє свої двері на День інтерактивності. Саме в цей день, з-поміж звичної екскурсії залами та ексклюзивною експозицією музею, всім гостям доведеться долучитися до наших спецзавдань та активностей. Крім цього, у мережі на нашій сторінці у Фейсбуці ми запустили акцію «Чекін у музеї». Тобто кожен охочий подолянин може завітати, оглянути нашу експозицію, вибрати ексклюзивно тільки своє полотно або просто будівлю музею, зробити фото, зачекінитися, додати хештег та відмітитися у нашій зустрічі. Ми запрошуємо вже всіх подолян долучитися до огляду нашої експозиції і вже на сьогоднішній день маємо 7 ексклюзивних груп екскурсантів.